Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку», продовжуємо бадьоре прокидання, продовжуємо вас інформувати про найактуальніші речі, які відбуваються на території Тернополя і Тернопільської області. І як ми вже анонсували, до нас у студію вже нарешті завітала наша перша гостя – це учениця Тернопільської класичної гімназії Вероніка Хавро. Доброго ранку, Вероніко. Доброго ранку. Для тих, хто дивиться ефіри «Файного ранку», не секрет, що Вероніка вже була у нас в гостях, але таких людей хочеться запрошувати і запрошувати ще і ще і ще. Ще й зважаючи на те, що постійно якісь нові ініціативи. Що ж цього разу? Цього разу я нарешті проведу вже свій проект. Називається «Школа успіху». Угу. Те, що про ми раніше говорили. До речі, я нашим телеглядачам нагадаю, що дійсно ми говорили про проект «Школа успіху», на якому ти була учасницею. Ти була в Києві, відвідувала інше місто. І це вийшло настільки класно, що ти вирішила і у Тернополі щось подібне організувати. Так, ну це, по-перше, як по правилах взагалі проекту всеукраїнського. Ну, а по-друге, це взагалі дуже цікаво і хороший досвід, я б так навіть сказала. По суті, це те саме, що іти працювати підлітку, а тут ти сам все організовуєш і при тому ти від цього нічого не заробляєш, але отримуєш дуже багато знань. Головне знання і досвід, що є безцінним, і те, що ти говориш, що ти вже не працюєш там на якогось дядіньку чи тьотіньку, а працюєш сама на себе, працюєш на позитивний результат. Вероніко, а у чому особливість саме цього заходу, який найближчим часом відбуватиметься у Тернополі, для того, аби ті люди, які нас зараз дивляться, подумали, о, класно, треба обов'язково відвідати або бути дотичним до цього? На цьому заході будуть кілька лекцій, і також спікери будуть різні мінятися. Вони будуть говорити про різні теми. Ось, до прикладу, це будуть підніматися теми конфлікту, як їх вирішувати, критичне мислення, про брехню, як її розпізнавати. До речі, цю лекцію я сама буду вести. Ух ти, цікаво. А ти мусиш розповісти трішки про підготовку, про те, що ти будеш говорити. Для тих, хто не потрапить, власне, на сам такий майстер-клас своєрідний, нам трішки і нашим телеглядачам розповісти. Як же ж розпізнавати брехню? Ага, ти такий своєрідний детектор брехні. Ну, до речі, якщо говорити про детектор брехні, то можна сказати, що він не визначає брехню, а тільки визначає твої, як піднімається, опускається твій голос. Показники твого організму на якісь певні запитання. Так, але це може бути і не через те, що людина бреше, а, наприклад, через те, що вона хвилюється від того, що її визнають брехунем, хоча вона такою і не є. Тому це також. Зрештою, так, є певні суперечливі моменти стосовно цього. Окрім лекції, яка присвячена конфлікту, окрім лекції від тебе, яка присвячена розпізнаванню брехні, що ще? Командотворення буде. Ось учасники зможуть навчитися правильно працювати в команді. Вони спочатку подружаться завдяки цим вправам. І якщо чесно, мені це дуже сильно допомагає, коли я потрапляю в нове середовище. Тоді якраз от командотворення мені допомагає зняти якісь хвилювання і спокійно розмовляти зі всіма іншими. Ось щоб так. Таке щось було. Буде публічний виступ. Як правильно? Це теж дуже важливо, так. А хто будуть спікерами, окрім тебе? Я не знаю, якщо зараз буде дивитися, хто з учасників, вони будуть знати, хто. А це секрет? Ти для учасників? Це інтрига. Гаразд, не будемо розкривати цю інтригу. Ми вже розкрили, зрештою, одну із інтриг. Це те, що... Одним зі спікерів буде саме Вероніка. Говоритиме про те, як визначити, бреше людина чи не бреше. Якщо говорити про такі топ-3 ключові речі, на які варто звертати увагу, аби розпізнати, чи дійсно обманює тебе людина, твій співрозмовник, чи не обманює. От на що варто звертати увагу, зокрема, навіть нам, коли ми спілкуємося з якимись людьми? Я трішки вклинюся, переб'ю тебе, ти готуй відповідь. Я тобі просто скажу, для чого вона це питається. Вона звинувачує мене у брехні, коли я кажу, що мені дуже подобається з тобою вести ефіри. Я надзвичайно потішений тим, що ти є моєю партнеркою, а вона дивиться на мене так прискіпливо і запросила тебе сьогодні в студію, аби розпізнати, бреше Михайло чи не бреше.
Тож, це бере як? Ну, топ-3 такі основні ключові критерії, які, за якими можна визначити, бреше чи не бреше людина. Людина, яка визначає, чи співрозмовник бреше, чи говорить правду, потрібно звертати на дуже багато критеріїв. Це і те, як людина говорить, і тембр, що вона говорить, самі слова, які промовляє. Чи вона багато використовує рухів для тіла, ну, тобто мову тіла. Жестикуляція, так. Чи мало. Що це саме було? Чи це ілюстрації, чи це маніпуляції були? Угу. Чи, ну, це дуже треба бути... Спостережливо. Так, дуже спостережливо. І зрештою знаємо, що кожен рух теж може означати певні речі, так? Це не обов'язково брехня, це дійсно може бути прояв хвилювання. Зрештою, ми згадали про одну лекцій, це конфлікт. Так, це дуже важлива річ, особливо, коли ти працюєш в колективі. І, стресостійкість, тра-та-та. І зрештою, коли ти ще навчаєшся в школі, ми знаємо про таку річ, як булінг. Це таке ж, також дуже часто зараз, на жаль, поширено. Якщо говорити про обирання тих тем, ти сама їх обирала? Чи, можливо, ти робила якесь опитування потенційних майбутніх відвідувачів цих лекторіїв, які б теми вони хотіли почути? Так? Що їм цікаво? Про що б вони хотіли дізнатися? Що ж, я спілкувалася з багатьма підлітками, і тоді вже якось я оцінювала, що їм цікаво взагалі. Тобто я, ну, не напряму, просто питалася, а що ти би хотіла, наприклад, ну, якби тебе була можливість, що би ти хотіла дізнатися, і чи яка тебе зараз саме тема хвилює. Тому от я дізналася, що конфлікти зараз є дуже поширеними не тільки в школі, як булінг, так і в сім'ї, коли такий підлітковий вік, він дуже складний для кожної людини. Бо і для батьків, і для самого підлітка. Так. Тому що батьки не до кінця розуміють своїх дітей, а діти їх. Діти не хочуть розуміти батьків, бо діти вже все знають. В 14 років діти вже все знають. Ну так. Ось, тому, ну, саме так я визначала. Потім я радилася з вже людьми, які створювали такі схожі якісь проекти. І вони... Люди, які пройшли вже цей шлях, які вже можуть поділитися досвідом, так? Так, і вони радили. Ось ця людина дуже круто розкаже про цю тему. Я так думаю, о, дійсно, цікава тема. Напевно, варто і запросити цього спікера. Звісно, і не всі лектори погоджувалися, були такі, що й відмовляли через різні причини. Комусь не виходило в цей час, а комусь, ну, не цікаво саме цей проект. Але, ну, якось я цим не засмучувалася, бо тому що на ті спікери, які будуть, вони цікаві теми будуть розказувати. Вся підготовка, пошук спікерів, така вивірка інформації, це ти робила сама-сама абсолютно, ніхто тобі в цьому не допомагав, в тебе немає жодної команди волонтерів, це все повністю лягло на твої плечі, так? Як дивитися, з якої сторони? По суті, в мене немає команди, ну, мені не вдалося її якось зібрати, щоб мені допомагала, наприклад, ця людина буде зазначена, ну, призначена для того, щоб переписуватися з спікерами, спонсорами, і, ну, от суто соцмережі, інша людина би щось інше виконувала. Ось, і тому, в принципі, вся така найважча робота була на мені. Єдине, що я просила, наприклад, поради, от коли я шукала спікерів, тоді я зверталася вже до людей, які, в принципі, в цьому більш-менш розуміються. Напевно, так виглядає загалом. А от вже на проєкті то будуть кілька волонтерів, вони по суті будуть мені допомагати проводити командотворення і рефлексію. Якщо говорити про сам захід, скільки часу він триватиме, де це буде відбуватися і для кого він організований? Хто може реєструватися, чи є якісь вікові обмеження? Вікові обмеження від 14 до 17 років, хоча якщо ти трошечки старше чи трошечки менше. Плюс-мінус це. Так, ну, для мене це не так важливо, але щоб людина була змотивована і була цікава. Тобто це проект саме для підлітків. Ось. А де буде відбуватися? Куди бігти і де реєструватися? Цей проект буде проводитися в бібліотеці номер 5
для дорослих. Uh-huh. Ось там таке досить гарне приміщення, мені сподобалося, тим більше недалеко від мене. Ось тому все дуже близько, і до того, що бібліотекарі мене дуже добре знають. Я там це вже свої люди, так. Так. Я скажу навіть, що родзинка бібліотеки це такий якийсь своєрідний дух. Атмосфера. Там навіть мені здається, навіть якби я був лектором чи спікером, я би вийшов, просто одягнув окуляри, хоча би був зовсім, наприклад, не готовий до лекції. І виглядав би розумніше. Хоча я би не припустив жодного такого випадку, що я би не підготовлений йшов до людей, я би щось говорити, взяв би книжку, я би був навіть дуже гарним лектором, бо сама атмосфера бібліотеки, вона вже, як на мене, додає якогось такого духу навчання. Аби відчути атмосферу бібліотеки і дізнатися багато чого нового, потрібно зареєструватись. Де реєструватись? От тут реєстрація пройшла 2 дні тому. А тобто, вже термін реєстрації завершений? Ти вже набрала достатню кількість? Так. Скільки людей вже зареєстровано? Я, ну, там взагалі в реєстрації написано 32 людини. Угу. Хоча я підраховую, що може комусь в останній момент не вийти, ну, через всякі причини. Ось, тому плюс-мінус буде 30. Угу. Я сподіваюся, що так і буде. На всіх учасників я дуже, чесно кажучи, чекаю, бо тому що будуть і подарунки, ось, і вручення сертифікатів, те, що вони закінчили локальну школу успіху. Тому дуже багато і знань вони отримують. А знаєш, що ми в свою чергу тобі бажаємо? Щоб було 60 учасників, щоб ти, коли організувала цей захід, подивилася, що він викликав настільки великий інтерес і ажіотаж, що через місяців так десь 1-1.5 організувала наступну школу успіху, школу, де можна почерпнути підліткам, яким від 14 до 17 багато корисної інформації. Зрештою, будь-яка вдала подія мотивує до нових звершень, чого тобі дійсно і бажаємо. І спасибі, що ти сьогодні до нас завітала. Нехай все пройде якнайкраще. Дякую.